Питання інформаційної гігієни вони є дуже важливими. Партія влади на сьогоднішній момент, яка називається Слуга народу, вона зіткнулася з дуже серйозною проблемою. Ми маємо зовсім іншу категорію, якщо це, це взагалі не пранк в чистому вигляді. Адже пранкери цей да, Lexus і v до, mm, до речі, вони. Так. Розігрували голосом ту чи іншу людину, пане Євгене, вітаю вас у нашій студії. Добрий день. Давайте розпочнемо з теми, яка зараз обговорюється у всіх не тільки засобах масової інформації, але й у соціальних мережах. Це новий пранкер. Джокер, який зараз шпигує, скажімо так, палює на слух народу. От що ви взагалі про це думаєте? Чи нове це таке в українській політиці? Тому що до того всі політики в більшості в Україні були жертвами російських пранкерів там Лексуса, інші вже не пам'ятаю, навіть там Петро Порошенко і такі ну, серйозні українські діячі? По-перше, мова йде. Про політичну технологію, це очевидно. Мені вчора мій Facebook френд і особистий знайомий Максим Іванов нагадав про те, що я ще в 2014 році розглядав такий феномен. Тоді був такий популярний Facebook-персонаж Сер СЕР-3М, який теж вкидав різноманітні там, версії, різноманітні погляди. Але зараз час не стоїть на місці, і ми маємо зовсім іншу. Категорію, якщо це, це взагалі не пранк в чистому вигляді. Адже пранкери цей да, Lexus і Ваван, до, mm, до речі, вони е розігрували голосом ту чи іншу людину. І вони цілком очевидно працювали на російські спецслужби, бо вони телефонували таким персонажам, які, ну, скажімо так, не роздають свої телефони направо і наліп. І, відповідно, а, навіть Іменуеля е... Макрона розіграли. Так. А тут ми бачимо кричущу просто інформаційну некомпетентність низки слуг народу. Причому, ну, щонайменше зараз ну, ми зараз з вами говоримо, щонайменше троє: так? Михайло Радуцький, Богдан Яременко і найбільш постраждалий Микола Тищенко. Вони ну, найбільш постраждали, тому що е, листування з Тищенком найбільший обсяг викладено. І якби ми жили в державі, де словосполучення політична відповідальність не була порожнім звуком, Тищенко після такого, такої компрометації мав би е, покласти заяву про свою відставку, ну, тобто про те, що він складає свій депутатський мандат. Просто він. В цій розмові наговорив стільки всього, що просто ну, можна тільки здивуватися. І цікаво ще інше, що людина, під якою, так би мовити, ховається пранкер Руслан Рябошапка, Генеральний прокурор України, не далі, як 30 серпня, сам став мотором для фейку тоді щодо звільнення українських полонених. І на мою думку, та ситуація, яка відбулася, власне, 30 серпня, зіграла проти України, тому що вона подарувала Росії нові козарі, вона показала Росії, як працюють канали поширення, наскільки швидко працюють канали поширення інформації в нинішній суспільно-політичній ситуації. Взагалі, ми побачили, що нова команда вона парадоксальним чином. Спирається на достатньо талановиту і ну, прагматичну кампанію Володимира Зеленського в соціальних мережах під час виборчої кампанії. А тепер, от зараз, коли підійшли ближче відносини з Росією, то ми бачимо, що їм часто просто немає що сказати. Ну, щодо того, що знаєте, там Руслан Дрібашавко писав в нас, і до того був генеральний прокурор, який любив у Фейсбуці писати анонси якихось затримань, знаєте, таким чином, майже попереджаючи людей, що треба пакувати валізи і їхати за кордон. Ну, це, це взагалі українська така політика публічна, вона досить є, ну скажімо так, контроверсійною щодо наших генпрокурорів. Але от Щодо того, хто, хто все це робить, тобто ми розуміємо, що Руслан ну, так, хтось клонував його картку, і з неї пише. І якщо б хтось там, якщо б хтось знайомих нам з вами, так, але ми не депутати, щось би таке написав, то мабуть, ми також знаєте, відповідали і не думали, що ще це щось таке, що не є справжнім, так, але отут все ж таки щодо політики коли а, за ними ну, тепер пилюють, як вони розуміють. Як ви думаєте, які висновки будуть зроблені, і а, чи а, все ж таки прийде розуміння, що з, скажімо так, фізичної особи вони стають політичною особою, і тепер ну, треба якось більше думати? Ну, По-перше, я не пригадаю за Юрієм Луценком анонсів затримань. Добре, це він же не, на сьогоднішній момент не генеральний прокурор, у нього. Інші, на жаль, сімейні клопоти достатньо такі великі проблеми, тому ми його поки залишимо в спокій. Стосовно того, як будуть в себе вести слуги народу, знаєте, їх, як на мене, піймали на такому швидкому зростанні відчуття власної значущості. Це феномен, який властивий практично всім українським парламентаріям в перші місяці їхнього перебування на посаді, коли вони усвідомили, що вони законодавці, що вони ну навіть не, не доторкані, доторкання, що вони можуть підняти слухавку, зателефонувати в приймальню будь-якого міністра, в принципі, і призначити час для зустрічі, і там о, умовно почати вирішувати власні питання. Питання інформаційної гігієни вони є дуже важливими. Партія влади на сьогоднішній момент, яка називається Слуга народу, вона зіткнулася з дуже серйозною проблемою. Тобто вона має в своїх руках більшість, більшість в парламенті, вона контролює уряд. Президент теж має симпатію до Слуги народу, але наскільки от ми вже бачимо, що всередині слуги народу ці канали комунікації не вибудовані. Тому. Власне, в фракції, де понад 250 чоловік, може і не дивно, що хтось комусь напише несподівано, потім зачепиться за розмовою, почне, почне спілкування, почне обговорювати ту чи іншу проблему. Але дивіться, в цьому ну просто найбільший приклад це Тищенко. Так в цих скринах, що видно, що людина очевидно спілкувалася у манері, яка не викликала у Тищенка підозри. Тобто він був, я думаю, до останнього моменту впевнений, що він спілкується саме з Генеральним прокурором. Це достатньо цікава ситуація. Насправді, вона, ну як на мене, свідчить і про політичний інфантилізм наших парламентаріїв. Про те, що ефект нових облич, завдяки якому слуга народу отримала владу в Україні протягом достатньо короткого терміну цієї виборчої кампанії, власне, спочатку президентської, потім парламентської, він. Ну, втрачає свою силу не настільки швидко, як хочеться їхнім опонентам. Звичайно, тому що все-таки рейтинги Зеленського є високими, рейтинги Слуги народу є високими, ну, у всякому разі, останні заміри показували, що вони достатньо високі. Але мене лякає інше. Я не знаю, які ми ще побачимо скріни. І це буде, розумієте, в чому може бути такий переляк для слуги народу. В тому, що вони відчули себе, зараз даруйте коровою, яку на налегачу ведуть на бійню. І вона розуміє, що шлях може бути достатньо тривалий, але не має вже куди сунутися особливо. От чому проблема. Ми не знаємо, скільки людей листувалися з пранкером, джокером. Ми не знаємо, чи не був серед цих людей Володимир Зеленський. Ми не знаємо, чи, чи не було серед цих людей, скажімо, Дмитра Разумкова і Руслана Стефанчука. Напевно, це невідомо. Тобто існує, знаєте, таке очікування появи компромату. Це такий хічкок, інформаційний хічкок 21-го століття, коли очікування компромату або шантаж поширенням компромату, він може бути достатньо ефективним, на жаль. Інструментом в руках тих, хто це зробив, а на ваш погляд, ну хто може бути замовником цього і кому це вигідно? І чи побачимо ми, що і проти ну нинішньої опозиції також будуть ну, може не від імені Рябошапка, а від імені когось іншого будуть такі самі пости? Ну той фейк, який викинули проти Софії Федини, він, наче, на коліні, зроблений. Причому незрозуміло на чиєму коліні. Тобто він просто низькоякісний. Порівняно з спілкуванням Рябошапки в лапках з Миколою Тищенком це небо і земля. Тому тут же питання не в тому, що будуть нові фейки чи не будуть. Їх буде, я думаю, достатньо багато, це можна прогнозувати. Але мене цікавить інше, тому що влада у нас завжди опиняється в більшому. При цілі Софітів, прицілі телекамер, ніж представники опозиції. Це природньо, Так склалося історично, якщо хочете. І відпові... ну, і тут ще момент: фракція Слуги народу рівно в 10 разів більше практично кожної опозиційної фракції, ну за виключенням фракції Об'єднаної платформи за життя. Там відзначився Ілля Ківа такою реплікою, що він комусь там пообіцяв, відрізати голову, але це не пранк, так. Тут, тут інше. Тут, скажімо, питання етики депутатської і поведінки парламентарія в спілкуванні з його можливими виборцями. Але мене знову-таки хвилює більше інше. А на цьому тлі не з'являться пранкові телефонні розмови Володимира Зеленського і Володимира Путіна? Або не пранкові. Ми знаємо, що щонайменше три таких телефонних розмови були. Так, під час них обговорювалися проблеми звільнення полонених, перспективи врегулювання на Донбасі. Але українська сторона, і це показала ситуація з Дональдом Трампом, продемонструвала, що вона в таких ситуаціях не має чіткого алгоритму дій. Вона не знає, як протидіяти подібній ситуації. А Росія зараз, коли вона зацікавлена в тому, щоб на плечах, на жаль, Української влади, яка відступає з зайнятих її попередниками позицій, увірватися в глиб нашої, так би мовити, оборони як держави і розвинути успіх, примусити Україну діяти. За російським сценарієм, е, от просто останнє хто на ваш погляд може бути зумовником? Тобто це російська сторона, це якась опозиція владі? Я не маю на увазі лише там парламентські фракції. Ну просто хтось якась опозиція владі. Чи це всередині, знаєте, є якісь війні, такі, що одни на одних щось капають? Як ви думаєте? Прогнозувати. Тут можна кілька варіантів. Найбільш вірогідних я бачу два. Це Росія та агенти впливу Росії в Україні, тому що ми бачимо, що відомий своєю проросійською позицією сайт страна Є виступає як локомотив розгону цієї інформації. Або це внутрішні конфлікти всередині. Слуги народу. Тобто це політична партія, яка на сьогоднішній момент ну вона ще не булочка випечена. вона тобто ще опозиція, на ваш погляд, не зацікавлена у цьому. Ви знаєте, немає великого сенсу для тих, хто критикує слугу народу діяти в такий спосіб. Вони що, розхитають слугу народу, а що далі? Ну, наприклад, через рік, так через рік. Через рік так, через рік, ну річ у тому, що ну наприклад, парламентські Рей... через рік, ну якщо не Ну, парламентські вибори не можуть відбутися раніше ніж 28 липня, через 2020 року, в наших реаліях. Це майже скільки це майже 9 місяців. Це дуже багато для України. Це дуже багато так, зрозуміло. Дуже дякую вам, пане Євгене. Євген Магдо, директор інституту світової політики, гостем нашої студії. Дивіться у Ютубі, на, на політек онлайн. Підписуйтеся на наш канал. Ми вдячні всім, хто підтримує нас фінансово. Якщо у вас є така можливість і бажання, то номер нашого рахунку є в описі під відео. Дуже дякую вам і до побачення.